близько 2 мільйонів українських пенсіонерів. Ну, тут треба розуміти, що сказати точну цифру важко, тому що останній офіційний перепис населення в Україні був вже бозна коли. Так? Але за оцінками, приблизно 2 мільйони українських пенсіонерів можуть отримувати пенсію тільки у відділеннях Укрпошти. Йдеться там про маленькі села і так далі. І ось останні вже днів 10 точиться дискусія навколо того, що Укрпошта перестане виплачувати пенсіонерам пенсії, власне, що не можна буде більше їх отримати саме у відділеннях Укрпошти. Чи так воно, і що це означає, і чому воно, будемо говорити безпосередньо з гендиректором Укрпошти паном Ігорем Смілянським. Доброго дня. Доброго вечора. От давайте ми з цього і почнемо, та? Тому що ну, це найголовніше, мабуть, про що можна сьогодні поговорити. Так буде Укрпошта виплачувати пенсії чи ні? Я дуже сподіваюся, що дійсно так і буде, що ми продовжимо виплати пенсії, але ж для цього треба прийняти декілька кроків, а саме зробити так, щоб тариф, який був затверджений в листопаді останнього року, 2017 року, був впроваджений Пенсійним фондом України. Тому я дуже сподіваюся, що це саме так і буде. Без цього Укрпошта технічно не зможе виплачувати, тому що Укрпошті не вистачить грошей на заробітну плату. Я думаю, що ніхто не уявляє, що листоноші, які не отримують заробітну плату, зможуть розносити пенсії. Ну, давайте ми розберемося спочатку з тарифами, тому що от я читав ваше інтерв'ю кінця жовтня, ви казали про те, що з 2004 року тариф не переглядався. Та? В Пенсійному фонді говорять трохи по-іншому. От давайте ми включимо зараз представника Пенсійного фонду, і от як вони говорять про тарифи і виплати. І в 2004 році ми заплатили за доставку в рік 341,4 мільйона гривень. Сьогодні ми платимо 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Ну, що таке заявити, що ми відмовляємося від доставки пенсії? Це по факту заявити, нам не потрібно 1,4 мільярда гривень, які платяться Пенсійним фондом за доставку. Ну, я не буду нічого додавати, так, будь ласка. Дивіться, все надто просто. Дійсно, тариф встановлений від суми виплат пенсії. В мене є одна картинка, яка всім би все показала, не знаю, чи ви бачите. Ви бачите, до 16-го року мінімальна пенсія і мінімальна зарплата, вони йшли поруч. З 2016 року пройшло величезний розрив між мінімальною пенсією, яка ви бачите, де вона, і мінімальною зарплатою. 75% наших витрат – це заробітна плата. Давайте дуже простий приклад, надто простий. От є листоноша Валентина Миколаївна. Вона в 16-му році отримала 1450 гривень мінімальну заробітну плату. Нехай. Обслуговувала, наприклад, давайте, щоб було простіше, 10 пенсіонерів. Добре. Сьогодні вона отримує 3723, вдвічі більше. Добре. Вона обслуговує 8 пенсіонерів, тому що на селі десь 5% пенсіонерів, на жаль, демографічна ситуація така, що їх становить менше. Окей. Тобто, розумієте, вартість надання послуг зарплати листоноші вдвічі більше, а отримуємо з Пенсійного фонду, ну там на 10% пенсія зросла. Давайте так, давайте про ці цифри, так? Тому що те, що сказала представниця Пенсійного фонду, це означає, що в 5 разів таки більше вони вам платять в порівнянні з 2004 роком. А в 2004-му так треба ж скільки заробітна плата з того часу. Я розумію, але тобто тариф таки змінився, так? Ні, тариф в відсотках залишався такий, як він є. Тариф в відсотках з виплати пенсії. Він складає 0,76 у містах, 1,56 в селах від суми виплати пенсії. Я розумію, але яка різниця, який відсоток від пенсії? Ось що я хочу зрозуміти, так? Важливо те, скільки ви отримуєте як Укрпошта, а не який це відсоток від пенсії становить. Дійсно, але ж наші ж витрати зростають відповідним чином. Ще від кількості пенсій? Ні, від заробітних плат. Тобто, от коли вдвічі збільшилась заробітна плата, навіть на одному прикладі це дуже яскраво видно. Да? От листоноша стала получати вдвічі більше. А від Пенсійного фонду ми отримували на 10% більше. Тобто, розумієте, що мої витрати вдвічі більше, а з Пенсійного фонду в порівнянні, вона згадала 14, ось ми отримуємо Пенсійний фонд, 16 рік 1,3, 17 рік 1,4, 18 рік не буде 1,6, буде менше, а ось наші витрати на фонд оплати праці. Гаразд. Тоді давайте я вас ще так запитаю. А в чому додаткові витрати взагалі на те, щоб листоноша розносила пенсію? Листоноша працює на повну ставку.
Ви недавно в цьому ж інтерв'ю, про яке я кажу, казали, що ось ми переводимо людей, ми скорочуємо людей, які працювали на 1/10 ставки, 0,3 ставки. Ми беремо людей на повну ставку і вони працюють. Так от, якщо людина працює на повну ставку, то вона чи так була б розносила листи і так далі. Тут дуже важливо зауважити. Дивіться, у нас насправді дві мережі. Є міська мережа і є сільська мережа. Міська мережа, вона схожа на наших конкурентів, це посилки, платежі і таке інше. Ну, практично, це дві основні послуги. І є сільська мережа. Сільська мережа, ну так, для розуміння, це два листа на день в середньому на відділення, а одна посилка на тиждень. Ну, тобто небагато. Тобто, якщо немає пенсії, тобто ми, по суті, утримуємо цю мережу для виплати пенсії. Тому, якщо пенсії немає, то не було б листоноші. Якщо пенсії не було б, тоді була б одна листоноша майже там на 10 сіл. Ну, тобто ви б просто не мали там відділення. Ми б не мали відділення, ми б не мали листонош. Тобто дуже просто. А якщо зараз це збиткове, а 7 тисяч наших відділень збиткові в селах, тобто вони навіть з пенсійним тарифом зараз збиткові. І ми тримаємо, по суті, цю мережу заради виплати пенсії. Більш того, я вам скажу, чому ми тримаємо у нас 55% працівників, 55% працівників від 75 тисяч працюють на неповну зайнятість. Чому саме? Чесно кажучи, в більшості випадках це заради виплати пенсії. Тому що Україна величезна країна. Да? І чому я маю три листоноші по 0,3? Тому що вони мають віднести пенсії. Вони не готові брати величезні суми. Це ж не банк. Вони повинні взяти гроші в руки. Ну, гаразд. Так вони не мусять в один день все взяти. Так тому їх 2-3 по 0,3. А якщо взяти одного на постійну ставку? А де вона буде тримати гроші в кінці дня? Вони взяли гроші і рознесли. Це ж село. Там нема сейфів. Там нема... розумієте, що це ж... Як працює логістика? Приїхали в село, листоноша взяла гроші, понесла, рознесла, все. Більш нічого нема. Нема оцієї складної інфраструктури з величезними банківськими сейфами. Я розумію, я просто намагаюся зрозуміти, чи насправді не можна просто це реорганізувати якимось таким чином, щоб, ну, в принципі, не піднімалося питання. От ви казали про те, що в малих селах, зокрема, для малих сіл, вірніше, ви будете запроваджувати мобільні відділення. Так, вони і є. Є. Тобто йдеться про те, що будуть їздити автомобілі, і їздять, які раз на тиждень, там, наприклад, завозять в село кореспонденцію. Так? Да. Якщо вони будуть також завозити пенсію, в чому додаткові витрати? Пояснюю. От ми, перш за все, для того, щоб вони поїхали, їх треба купити, а щоб купити, треба, щоб був прибуток. Ну, так вони і так будуть, правильно? Ні. А як? Нема грошей, нема автівок. Для розуміння, коли я прийшов в Укрпошту в 2016 році, середній вік автівки складав 16 років. 16. Сьогодні 9. Ми купили в кредит. В кредит купили автівки. Розумієте, якщо нема прибутку, нема автівок. Дуже все просто. По-друге, скільки автівок потрібно? От ми на Чернігівську область, де ми запровадили цей проєкт, я знаю, сьогодні було питання, 130 автівок. Чому 130? Тому що треба порахувати час, скільки одна автівка буде знаходитися в селі. Якщо по 5-10 хвилин на одну виплату пенсії треба затратити, то якщо у вас 200 людей, то саме стільки часу потрібно, щоб автівка була в селі. Розумієте, тобто це вона одне діло приїхати і залишити два листа і поїхали, все, там нема що робити. А інше діло рознести пенсії, покликати тетю Машу з городу, щоб вона прийшла, розрахуватися, розписалась в відомостях, піти до наступного пенсіонера, з ним провести час. Тобто, розумієте, кількість і листонош, і автівок, і всього іншого, вона суттєво впливає конкретно виплата пенсії, бо це час. 10-15 хвилин на одну пенсію. Ну от за вами фотографія зараз, власне, з Чернігівської області. Да. Там от люди збираються в черги біля таких автівок. Зрештою, вас за це теж критикують, що це погано працює. Якщо люди самі прийдуть до машини за пенсіями? Це якщо вони можуть, і ви не забувайте, що це влітку. Да, а для зими там будуть УАЗи 4x4 і таке інше. А тобто будуть? Будуть. А як же вони є? Да, ми їх там ремонтуємо, готуємо до зими. Це по-перше. Тобто ви купили два комплекти? Ні, два. УАЗи були. І зиму. УАЗи були. Mm-hmm. УАЗи у нас були, ми їх зараз реставруємо, готуємо до зими. А також частка цих автівок 4x4, вони вже готові до зими. А по-друге, ну це, знаєте, ажіотаж створили, то люди приходять до автівок. Не завжди треба приходити до автівки. Перш за все, автівки треба приходити лише там, де нема будівлі. Що цей проєкт дав? Вперше люди побачили листоношу.
Бо де хутори в Чернігівській області, де нема будівлі, ми приймаємо платежі прямо там на полу або в автівці. Тому кількість автівок і все інше, вона б не приїжджала. Ще раз, да, ця послуга комерційна. Нема зобов'язань в Укрпошті доставляти пенсії. Це суттєва комерційна послуга. Банки ж доставляють пенсії? Ну, так, так. Деякі. Ні, ну, деякі, ну, вони мають право доставляти пенсії, да? Їм зарахували на рахунок і все, вони залишаються там. Тому це суттєва комерційна послуга. Більш того, були спроби надати приватним компаніям доставляти пенсії. Закінчилось плачевно, 30% щось там не доставили. Але ще раз, це прямі витрати праці. І я хотів би, знаєте, лунало за останні тижні дуже часто соціальна відповідальність Укрпошти. Да? Ну от да? Я те саме да. вам хотів зараз сказати, ви знаєте, бо вона є. От у вас канал, да, працює. Угу. Що таке соціальна відповідальність? Соціальна відповідальність, коли ми там сміття сортуємо, лампочки вкручуємо, енергозберігаючи. Да? А коли соціальна відповідальність ниже собівартості, то треба, щоб хтось за це сплатив. Ні, ну я вам скажу, в чому наша соціальна відповідальність. Якщо ми суспільне, тобто це означає, що ми як мінімум перед собою ставимо завдання працювати за стандартами журналістики, працювати чесно, не займатися тим, чим займаються комерційні канали, тобто джинсою, чорним піаром і так далі. Так? От, ну, це наша соціальна відповідальність, це наша місія. Ну, у вас є витрати, ви їх повинні покривати. Кваліфіковані працівники, які здатні це робити, це також витрати, але ми намагаємось це робити. Тож саме, ну дивіться, ще раз, коли ми прийшли на Укрпошту, я вам згадав про автотранспорт, да? 30% взагалі не рухалось. Укрпошта має найменше заробітні плати в Україні. Всі знають зарплати листонош. Чому? Ну чому заробітна плата листонош не нижче в країні? Тому що завжди говорили Укрпошта, ну ви ж соціально відповідальні. Ну треба рознести субсидії. Ну розносити їх. Ну субсидії заклали, а на те, щоб сплатити листоношам, ні. Ну пенсії... вдвічі зросли заробітні плати. Ну як тариф може не зрости? Ну якщо вдвічі у вас витрати виплатили. Газ зрос? Зрос. Паливо зросло? Зросло. Я ж на автівках, вони ж не на воздухі їздять, розумієте, да? Вони їздять на паливі. Ну якщо паливо зросло, заробітні плати зросли, а тариф не зростає. Ну як то, ну я ж чудо не можу засліпити. Я розумію, просто я, коли от ви зараз вже почали говорити про соціальну відповідальність, мені, власне, цікаво зрозуміти вашу позицію, так? Тобто, я, якщо правильно вас розумію, ви маєте до цього дуже комерційний підхід. І це означає, що якщо справді не буде якогось додаткового фінансування, то справді Укрпошта не доставлятиме пенсії. Я хотів би про комерційний підхід. Це питання того, що в Укрпошті просто не вистачить грошей сплатити заробітну плату нашим працівникам. Цього року ми зазнали 1 мільярд гривень збитків на доставки пенсії. Ми заробили по іншим послугам. По іншим послугам ми заробили 400 мільйонів гривень доходу. Ми мали, якщо б це було комерційне підприємство, ми були в плюсі 400 мільйонів. Да? Можна було будувати сортувальні центри сучасні, купляти автівки, підвищувати заробітні плати, робити ремонти. Але ж ми 400 мільйонів бахнули і просубсидували збитковий тариф пенсії. Ну, ми це взяли ваше кредит. Завдання ні, також. Ні, хвилиночку. Ми взяли кредит. Добувати прибутки для Укрпошти. Це ваше завдання також. Безумовно. Так. Але ж у нас послуги регульовані. Тарифи на листи регульовані. Тарифи на газети регульовані. По суті, комерційних послуг – це посилки, частка посилок, які не регульовані. І ми повинні конкурувати, ви знаєте, з нашими приватними конкурентами. В них нормальні зарплати? Нормальні. В них нормальні автівки? Нормальні. Питання. Як я можу конкурувати з приватними конкурентами, якщо в них все нормально, а в мене 1 мільярд збитків? Ну таке щодня ж не буває. Розумієте? Тому всі пошти світу, практично всі, там 95%, отримують субсидії з держави. Чому? Тому що пошта – це останній притулок цивілізації в селі. І всі розуміють, чому. Да? Ну, там, якщо 200 людей мешкають, ну, розумієте, на прибуток вийти занадто важко. Якщо 60 кілометрів ще треба проїхати, то прибуток там і закінчується. Ще раз. Більшість пошти, я можу називати, там, пошта Казахстану – 15 мільйонів євро субсидії, Словакії – 15 мільйонів євро, Франції – 800 мільйонів євро, там, Італії – 900 мільйонів євро. Тобто це останній притулок цивілізації, який фінансується державою. Ми ж не ті, чи не отримуємо субсидії з держави, ми субсидуємо з держави. Держава нам не платить за газети, відповідно, вже 50 мільйонів заборгували, а держава нам не платить тариф на доставку пенсій. Ну, розумієте, що якщо не платять, то хтось повинен сплатити цей рахунок. І історично пошта платила цей рахунок. За рахунок чого? Не вкладали в будівлю, нас дахи текуть, найнижчі заробітні плати працівників, старі автівки, відсутність комп'ютерів. Одне, вторе, третє. Ще раз, ми не підходимо з комерційного. Це тариф, це не прибуток.
він покриває собі вартість. Він покриває собі вартість. Те ж саме, як тариф на доставку газет. Ми вийдемо в нуль по тарифу з 1 січня наступного року. Ми просубсидували пресу на 500 мільйонів гривень за 3 роки. Окей. Тим не менше, це питання суспільної важливості, це питання, повз яке Кабмін не міг пройти. Та? І якщо перекласти насправді прямою мовою те, що сказав прем'єр-міністр Володимир Гройсман, він сказав прямою мовою так, або ви розбираєтеся з тим, або йдіть у відставку. Та? Тобто ви як? Перш за все, ще раз, тариф, який Укрпошта просить її сплатити, я його не продумав. Я розумію, я питаю, ваша відповідь. Ще раз, регулятор, державний регулятор його затвердив в листопаді попереднього року. Інше державне Міністерство економічної політики і економіки підтвердило розрахунок тарифу. Тобто підтвердило, що покрити витрати Укрпошти, тариф повинен бути такий. В листопаді попереднього року. Пенсійний фонд, Міністерство соціальної політики відмовились включати це в бюджет попереднього року і цього. Не на підставі, що він невірно розрахований, у мене 17 звернень. Я за рік 17 разів звертався. Жодного листа, що тариф невірно розраховано. Жодного. Питання, говорить, в бюджеті нема грошей. Я розумію. Та, ну, це знайома ситуація, насправді. Та, просто мені цікава от ваша відповідь Гройсману. Він каже, або розбирайтеся, або йдіть у відставку. Ви розбираєтесь, чи ви йдете в відставку, чи ви кажете, ні, я не йду і не розбираюся. Я сказав, вже неодноразово сьогодні з журналістами зустрічався, кажу, дивіться, я можу піти в відставку. Ну, мільярд збитків, він що є? Що зі мною, що без мене. Мабуть, без мене буде більше. Тому що зі мною Укрпошта зростає 20% на рік, а до мене один. Да, є різниця. І ми лише на закупівлях заощаджили 500 мільйонів гривень. Да, є також різниця. Тому ще раз, нема питань піти в відставку. Ну, як розумна людина, останнє, що я хочу, не розносити пенсії. Ну, уявіть, да? Тобто будь-яка розумна людина не бажає звільняти тисячі працівників, позбавляти пенсіонерів пенсії. Тому це не питання, я піду чи не піду. Це питання того, щоб забезпечити українцям виплату пенсій, але ж забезпечити 75 тисяч працівників Укрпошти заробітні платами. Гаразд, а ну тим не менше, от як ви собі, ну просто чисто по-людськи, та от мені цікаво, як ви уявляєте собі ситуацію, ну як це виглядати? Ну, от Укрпошта перестає, знову ж таки, пенсії виплачувати, та доставляти. А от як от просто виглядає тоді життя? Ну, перш за все, зобов'язання виплати пенсії лежить не на Укрпошті, а на Пенсійному фонді України. Я розумію. Ну, я вас питаю вже просто. Вони з нами заключають комерційний контракт на доставку, на послугу доставки пенсії. Як суспільне телебачення заключає з нами договір на доставку листів. Нічого не міняється. Да, це питання до них. Якщо вони не бажають з нами заключати контракт по нормальним цінам, чому до мене питання? Питання до Пенсійного фонду повинно бути, як вони планують доставляти ці пенсії. Тому, ще раз, я дуже сподіваюся, чесно кажучи, останні події, зустріч з президентом і останнє моє спілкування з урядом дають надію на те, що все буде гаразд. Просто іноді, щоб все було гаразд, треба трошки загострити ситуацію, щоб всі зрозуміли, що я не просто так це роблю. Я роблю це тому, що на рахунках Укрпошти не вистачить грошей на заробітну плату. Не на палаци, не на автівки. Не на щось інше. Яке ви рішення запропонували президенту? Ну, крім логічного, я так розумію, дайте нам гроші. Так, да. Це от єдине все. Рішення, яке... Ні, не все. Я вже майже 2 роки намагаюся, щоб Рада прийняла закон про надання Укрпошті можливості вести банківські рахунки. Що це дасть? Якщо цей закон буде прийнятий, то витрати Пенсійного фонду на доставку пенсій Укрпошти знизить в нуль за 5 років. Угу. Тобто конкретна пропозиція. Ви знаєте, що 45% українців, 45, не мають базового банківського рахунку. Коли я прийшов на цю посаду, в Укрпошті було 12,5 тисяч відділень, банківська система складала 10,5 тисяч. На сьогодні вже банківська система 8800, і наступного року зменшиться ще на десь на тисячу. Тобто, навіть ті пенсіонери, які сьогодні отримують пенсії на картки, вони будуть, скажімо так, їх доступ до банківської системи буде значно складний. І ми сказали, шановні, Укрпошта готова заробляти саме на себе і надавати людям сучасні послуги. Ну, будь ласка, проголосуйте тобто, закон. Ваша пропозиція – це те, щоб Укрпошта фактично стала частково банківською фінансовою установою? Да. Окей. До речі, 87 пошт світу так само і працюють. Знаю, що деякі такі є, мав досвід. Дивіться, крім того, є також законопроект про зміни до закону про поштові послуги. От про це питали, зокрема, користувачі Фейсбуку.
Там йдеться про те, наскільки говорять ваші конкуренти, так, щоб дати Укрпошті монополію на доставку маленьких посилок. Фактично йдеться про те, що, щоб витіснити конкурентів комерційних. Нову пошту, там, Аліекспрес. Там нічого такого в законі нема. Нічого такого в законі нема. Ще раз, мова йдеться про дві речі. Перш за все, Україна взяла на себе зобов'язання привести внутрішнє законодавство до Європейського Союзу. Ви знаєте, у нас є договір про асоціацію, і є певні зобов'язання привести, наприклад, закон про поштовий зв'язок до, скажімо так, законодавства європейських країн. Що є законодавство європейських країн? Є, воно регулює надання універсальних поштових послуг. Що саме універсальні поштові послуги? Це листи і певні посилки. Ну, тепер до 10 кілограм, тобто те, що є основною масою роботи тої ж нової пошти, та? Да. Ну, ще раз. Тільки я вам скажу чесно, що цей закон діє сьогодні. Все, що робить нова пошта або інше, вони називають посилкою експрес-перевезенням і спокійно його возять. Тобто для них нічого не зміниться? Нічого не міняється. Так вже сьогодні закон цей діє. То чому вони кричать? Ну, це ж треба краще запитати в них. Да? Ще раз, сьогодні єдина компанія, яка регулюється в Україні, це Укрпошта. Пане Ігорю, я перепрошую, да. На жаль, ми вичерпали увесь час. Ви знаєте, що запитань було ще дуже багато. Може, письмово на них зможете відповісти. Да. Дякую за розмову. В нас був Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти. Дякую, що нас дивилися. Тема дня повернеться завтра о 18:30. Буде дуже цікава програма, так що закликаю вас вникати.